новини і події надходять із поля бою. Ну, зокрема, повідомляється про те у зведенні нашого генштабу, що росіяни вдалися до активного бомбардування Курської території, території Курської області, де ведуться бойові дії. Авіація ворога продовжує завдавати ударів керованими авіаційними бомбами по території Росії, як, власне, повідомляють у зведенні Генштабу. І на даний час відомо про 27 авіаційних ударів із застосуванням 21 такої бомби, 21 кабу. Це, очевидно, йде мова за останній час, навіть, ймовірно, за останню добу. Дуже велика кількість кабів, бачимо, скидається, або скидають її, власне, російські авіатори, їхні літаки на територію Курщини, тобто на свою ж територію, абсолютно не щадять при цьому, ймовірно, і мирне населення, яке може перебувати у тих населених пунктах, де падають ці бомби. На Харківщині поруч, власне, із кордоном з Росією ситуація не краще, там, власне, і каби ворог застосовує, а ще дуже активно б'є і цими кабами, і обстрілами з артилерії по переправах через річку Оскіл, що ускладнює евакуацію наших цивільних. Звідти, я нагадаю, що у Куп'янському районі відбувається така системна евакуація цивільного населення, оскільки фронт підійшов дуже близько, попереду зима, забезпечити і безпечні, і гідні умови перебування там для цивільних у Куп'янську, Куп'янську-Вузловому, ті ж самі Ківшарівці поруч із рікою Оскіл, не спроможні, скажімо так, органи влади з об'єктивних причин, тому органи влади оголосили евакуацію місцевого населення, і росіяни заважають цій евакуації, постійно б'ють по переправах через річку Оскіл, через це на лівому березі від Куп'янська на Харківщині ускладнене відновлення критичної інфраструктури і евакуація. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синігубов. За словами Синігубова, із Куп'янського району зараз проходить, продовжується посилена евакуація, але напередодні окупанти завдали ударів по переправах через Оскіл, що ускладнює евакуаційні заходи, і зараз докладають усіх необхідних зусиль наші і військові, і відповідні служби для того, аби людей врятувати. Йде мова про кілька тисяч мешканців Куп'янської громади, 4800 жителів. Пріоритетом називають Лівий берег, де залишається близько 3000 мешканців, 2700 людей ще треба евакуювати. І також із Борівської громади, там теж декілька сотень людей потрібно евакуювати. Ситуація доволі таки напружена. Із Донеччини у нас надходить інформація про те, що росіяни зайшли в Селидове. І вчора дані об'єктивного контролю, фото і відео з місця боїв свідчили про те, що росіяни зуміли закріпитись на території міста Селидового. Ворог просувається переважно східного напрямку. І ще вчора групи окупантів були помічені в центральній частині міста біля автовокзалу. Ми зараз бачимо кадри того, як на броньованому автомобілі козак, наші військові прориваються через вулиці Селидового. І це відбувається під обстрілами із стрілецького озброєння. Були обстріляні наші військові. Ну, броня витримала, звичайно, але, власне, там коментарі звучать про те, що ось вже групи росіян і на цих вулицях перебувають. Тобто, що їхні переміщення містом було доволі таки швидким за останні дні. І це навіть дивує деяких наших захисників, що, мовляв, от не вдалося певні райони закрити від проникнення ворога. Поза тим, ситуація дуже динамічно в Селидовому розвивається. Ми сьогодні ще до цієї теми повернемося в огляді карти бойових дій, детально оглянемо, що там у Селидовому станом на сьогодні, на цю хвилину, можна констатувати і сказати стосовно ситуації, але от вона не найкраща, це точно, оскільки от уже ворог проник на територію міста і зав'язалися міські бої. От зараз ми фрагменти цих боїв, вогневих контактів, сутичок і бачимо. Ну і також нагадаю, що активно ворог намагається просуватися і на півдні Донеччини. Це Донеччина, це Курахівський напрямок, де дуже багато бойових зіткнень, і поруч ділянки фронту із Вугледаром, який росіяни нещодавно зуміли захопити, і зараз намагаються рухатися від Вугледару північніше у напрямку Богоявленки. Там у степах Донеччини відбуваються так само дуже активні бої, зупиняють ворожі штурми наші захисники постійно. І от у таких складних умовах активної оборони
якраз продовжується там бойові дії, продовжується операція зі стримування ворога. Залучені до цих боїв і військові 1-го окремого штурмового батальйону імені Да Вінчі, імені Героя України Дмитра Коцюбайла.